Привіт, друзі! В минулому ролику я сказала, це не єдина історія в моєму житті, коли я щось спалила. І ви написали купу коментарів, щоб я зробила продовження про це. Ну, так-то й так. Тримайте новеньку історію з гуртожитку. Коли я вступила до університету, мені було вже 17 років. І можна було б подумати, що вже в 17 років точно треба вміти готувати все. Але для того, щоб зрозуміти, що ти насправді вмієш, треба з'їхати від батьків і почати жити самостійно. Тож в гуртожитку я зрозуміла, що найкраще я вмію готувати лише 2 страви – спагетті з сосисками та пельмені. Сама ліпила. Да. Кухня в гуртожитку була 1 на 4 кімнати, і на ній стояли 3 електричні плити, одна з яких не працювала взагалі, а 2 інші так повільно розігрівалися, що можна було з голоду померти, поки дочекаєшся. Але так як заняття в мене були до 6 вечора, то з універу я поверталася пізніше за всіх дівчат. І зазвичай на кухні бачила таку картину. Всі щось готують, метушаться. І, звісно ж, жодної вільної конфорки немає. Дайте водички закип'ятити. А ви вже скоро доготуєте? Доводилося чекати, готувати останньою і вечеряти пізніше за всіх. Єдиним плюсом було те, що конфорки вже були гарячі і можна було швидко щось приготувати. Але в один день у нас відмінили 2 останні пари, і я повернулася до гуртожитку раніше за дівчат. Ох, всі конфорки мої! Зараз я як приготую! Дістала спагетті, поставила водичку на плиту і почала чекати, поки вона закипить. Чекала, ще чекала і ще, а вона все ніяк не закипає. В результаті з'їла сиру сосиску з хлібом і пішла дивитися телевізор. І десь через 40 хвилин... Ой, дівчата, чия це чорна каструлька тут смажиться? Ні, то не моя, моя біла була. Да, була раніше біла, а тепер чорна. Плита довго розігрівалася, а як розігрілася наповну, то дуже швидко випарила всю воду з каструльки і та почала коптитися. Навіть пластикові деталі на ручці встигли поплавитися, уявляєте? Добре, що мої сусідки вчасно повернулися з занять, а то невідомо, що б було з тою каструлькою. Її вже не врятувати. Друга історія сталася теж в гуртожитку, але на цей раз до приготування їжі немає жодного відношення. Взимку в гуртожитку завжди було дуже холодно. Тонкі старі вікна і напівхолодні батареї. Тому, щоб хоч трохи зігрітися, всі купували собі обігрівачі. Але вмикати обігрівачі в гуртожитку було заборонено по техніці безпеки. І тому комендантша часто ходила по кімнатам з перевіркою. І зазвичай, поки вона ходила по іншим кімнатам, нас встигали попередити, що перевірка йде. І ми швиденько вимикали та ховали обігрівач в шафу. Але одного разу вона з'явилася біля наших дверей дуже раптово. «Добрий вечір!» Я швидко штовхаю ногою обігрівач під своє ліжко, щоб комендантша його не побачила. Але вимкнути його я вже не встигаю. «Дівчата, а чого це у вас так тепло?» А ми багато готували, от з кухні тепло й прийшло до кімнати». І тут комендантша, яка дуже любить згадувати свою молодість, починає розповідати нам одну із своїх історій, як вона раніше любила готувати. Обігрівач під ліжком продовжує жарити, а поряд з ним звисає шматок мого простирадла. Комендантша все розповідає і розповідає.
Да, о, як цікаво. Вона взагалі думає йти чи ні? А я вже починаю відчувати запах підсмаженого мого простирадла. І тут, на щастя, до нас забігають дівчата з сусідньої кімнати. Катерино Василівно, а ми вас чаєм хочемо пригостити. Ходімо на кухню, там свою історію і розкажете. Ідіть, ми зараз печиво візьмемо і прийдемо. Фух, вони нас врятували. Ми швидко вимкнули обігрівач і сховали його в шафу. А простирадло таки встигло добряче підплавитися. Добре, що не загорілося. Тьфу, синтетика. Як комендантша тоді не відчула той їдкий запах, для мене досі залишається загадкою. А якщо ви ще не бачили інші мої історії з гуртожитку, то обов'язково княпайте на ці ролики. До речі, в ці ролики вже додана українська озвучка, тож перемикайте та дивіться з задоволенням.